За останній рік ціни на побутові товари та харчі у США зросли в середньому на 3%. Це офіційна статистика. А у реальному житті ціни зростають набагато швидше і більше. Про причини стрімкого злету цін та про те, як пристосовуються до них американці, розповість Наталя Леонова. Ашварія та Алок Шарма та їх двоє дітей іммігрували до Сполучених Штатів з Індії 10 років тому. Вони вже отримали американське громадянство. Як і більшість американців, сьогодні вони відчувають фінансову скруту через інфляцію. Ціни на споживчі товари у середньому зростають на 2,7% щорічно, у той час як середня заробітна плата зросла за минулий рік лише на 0,1%. Алок Шарма каже, що десь доводиться урізати. It's hitting both ways because you're not you don't get це подвійний удар, тому що з одного боку заробітна плата невисока, а підвищення не дають, а з іншого інфляція. Економісти кажуть, що інфляцію спричиняють зростання цін на електроенергію та харчі. Родина Шарма живе у передмісті Вашингтона. Обидва батьки працюють у галузі комп'ютерного забезпечення. Кожного дня, щоб дістатись на роботу та додому, вони долають 65 кілометрів. Лише за минулий рік ціна на бензин виросла на 26 центів за літр. Але каже, що витрати на пальне – велика стаття сімейного бюджету. Ми витрачаємо наполовину більше на пальне, ніж рік тому. Родина Шарма – вегетаріанці. Вони споживають переважно свіжі овочі та п'ють багато молока, ціна на яке подвоїлась. Лише рік тому воно коштувало десь 50 центів за літр. Тепер понад долар. Це велика різниця для нашого бюджету. Вони підрахували, що лише за півроку їх витрати на харчові продукти збільшились майже на третину. Дехто вважає, що зростаючий середній клас у таких країнах, як Китай, Бразилія та Індія, споживає все більше ресурсів, що спричиняє підвищення цін по всьому світу. Інші експерти твердять, що посуха в Росії, заворушення на Близькому Сході та нестача у світі підприємств переробки спричинили зростання цін на харчі. Такої позиції дотримується економіст, професор університету Джорджа Вашингтона Дені Лайпцигер. Я не думаю, що середній клас у Китаї може спричинити стрибок інфляції у глобальній площині. Втім, деякі ринки більш уразливі, ніж інші. І у цих країнах справді ціни ростуть. Втім, чи призведе це до глобального стрибку інфляції, я сумніваюся. Лайпцигер прогнозує, що у далекій перспективі ціни на нафту зростуть ще більше, оскільки її світові запаси поступово виснажуються. Ціни на інші товари, каже він, будуть коливатись. На сьогодні, додає він, американським родинам так чи інакше доведеться рахуватися з підвищенням цін. Американська економіка нині виходить з глибокої рецесії. Підвищення відсоткових ставок, а це широко вживаний метод контролю інфляції за таких умов, може ще більше ускладнити ситуацію. Middle class is taking a big hit. Найбільше страждає середній клас. Ми б не хотіли, щоб політики заради утримання інфляції приймали закони, які б стали на заваді економічного одужання. Це була б неправильна політика. Алок Шарма каже, що родині, напевно, доведеться скористатися заощадженнями, щоб втриматись на плаву. Він сподівається, що за кілька років прибутки родини зростуть, і вони зможуть повернутися до звичного життя. Наталія Леонова, «Голос Америки».